the door, sock closed. The doors are closing. Наступна зупинка – станція метробудівників. The next station.
обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція вокзал. Кінцева станція. The next station is вокзал на The Last Stop. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Всього вам найкращого. Thank you.
це метробудівники. Метробудівники. Стейшн. Пересадка на тролейбус 4-го маршруту. Пересадка на трамваї 5-го та 14-го маршрутів. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Металургії. The next station is Металургії. До уваги пасажирів. Під час повітряної тривоги метрополітен працює в режимі укриття. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Обережно, двері зачиняють. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Заводська. The next station is Заводська. Шановні пасажири, будь ласка, дотримуйтесь карантинних норм під час поїздки у метрополітені. Thank you.
Вихід до залізничної платформи 184 кілометр. Пересадка на трамваї 5 та 14 маршрутів. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Проспект Свободи. The next station is Проспект Свободи. Уваги пасажирів під час повітряного
станція Покровська. Кінцева станція. Покровська Station. The last stop. Вихід до житлових масивів Червоний Камінь, Покровський та Парус. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Всього вам найкращого.